Розробники Чернівецького загону спільно з представниками Національної поліції в ході реалізації оперативної інформації в одному з населених пунктів Чернівецької області затримали організаторів незаконного переправлення осіб через державний кордон України. В ході затримання порушники намагались втекти. Під час подальших заходів з'ясувалося, що місцевий мешканець 57-го року народження разом зі своїм спільником та провідником обіцяли двом чоловікам призовного віку переправити їх до Республіки Молдова в обхід пунктів пропуску за грошову винагороду. Куди їх? До родини. До родини? За кордон? Да? Ти чуй. Спільником основного організатора виявився співробітник одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Основних фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за статтею 332 Кримінального кодексу України.